Що б в житті не було, я прошу, залишайся тим світлом, яке людям покаже дорогу до неба і Христа. Ти є свічка Ісуса, яку не згасити і вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа. Ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть щастя шукати у земному, у тому, що радість не може їм дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть живого і чистого слова, що твій приклад побачить і вслід за Ісусом підуть. Коли Бог – це твоє джерело і основа, через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, пресвітер чи пастор, всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав. Хай же світло твоє не дає іншим людям упасти. Хай освітлює шлях від землі у святі небеса. Щоб в житті не було, я прошу, залишайся любов'ю і люби попри все, попри біль і образи, і гнів. Пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все в світі цім полюбив. Як же важко любить, коли люди на тебе не схожі, як характери різні, чи важко когось зрозуміти? Сатана ж бо уміє вкладати думки нам ворожі і ненависть, яка всю любов нищить в серці за мить. Та не слухай його, хоч таким непомітним буває. Протистань на колінах, не дай у собі панувати. Бо любов – це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані з твого серця цей скарб розкрадати. Бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь цілий світ. Бо любов – наша зброя і дияволу протистояння у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми звіт. І що б там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху. Не лякай тісноти, і що боляче можеш вколотись, бо ще гіршим є йти по дорозі, що повна гріху. Бо ще гіршим є знать, що ти тут на землі тимчасово, але Бог більше не буде у небі на тебе чекати. Адже ти проміняв і служіння, і молитву, і слово на те, що не зможе реальної радості дати. І хоч часом, здається, лиш біль ти на обрії бачиш, хоч питання звучать, та за що, для чого і чому, хоч і хрест заважкий, і душа від безвиході плаче, усе знає Господь, понад все ти довірся Йому. Бо немає того, що Творцю і Царю неможливо, однак в Нього є план щодо тебе і твого життя. Впокорись і чекай. І побачиш від Господа диво, зрозумієш, наскільки ти цінне для Нього дитя. Пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився. Із небес, в Гефсиманії, в час катувань, на хресті. І волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса неймовірні святі. Шлях туди нелегкий. Тож міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдалині сяє вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помер і з Ісусом воскрес, то думай про те і шукай лише того, що вгорі.